Всім привіт, друзі! Це рубрика «Весела здибанка». Мене звати Влад Сокальський. І знаєте, друзі, сьогодні ми зробимо такий нетиповий випуск, не як завжди, нетрадиційний, а дещо змінимо формат саме у цьому випуску. І, власне, в цьому мені допоможе мій колега Михайло. Привіт! Привіт, Влад! Ну, власне, можна я розкажу трішки про наш сьогоднішній формат? Сьогодні ми з нашим ведучим Владом будемо представниками умовного вигаданого гурту «Черниховецькі пляски». Ми будемо знімати кліп на одну з наших пісень, і кліп буде про випускний. І ми будемо шукати людей, які вміють танцювати польку, ну або просто підходять нам для випускного. Я думаю, що такий формат буде до вподоби нашим тернополянам та гостям нашого міста. Давайте просто перевіряти, як, що вийде, що буде. Починаємо? Ну, поїхали. Поїхали. Дівчата, доброго дня! Вам тут класно, нам теж. Дивіться, ми, значить, із гурту «Черниховецькі пляски». «Черниховецькі пляски», так. Ми будемо знімати за декілька днів кліп про випускний. І нам треба гарних дівчат на масовку, на вечірній танець. Так, будемо танцювати брейкданс, але в парі. Як скажете? Або польку. Ви ж з Тернопільської області. О, Чортківську! Ну, там є класний замок. Наш барабанщик з Чортківського району. Так. Так що у нас все вийде. Василь Імненко. Тож відомий Чортківський район, там кожен день кліпи знімають. Ну, ми на День міста в Чорткові, ми будемо хедлайнерами. За років 5. За років 5. Черниховецькі... Пляцькі. Хотів казати кубаси, так. Пляцькі. Подумайте. Заходьте в Ютуб і шукайте кліпи, все. Добре. Черниховецькі пляцки. Не забудь. Не ковбаси. Хоча ковбаси теж непогано. Ну все, дівчата. Зустрінемось в Чорткові. Ну так, ну це ваш шанс. Така доля. Ну все, па-па. Доброго дня, молоді люди, дуже перепрошуємо. Та, значить, хедлайнер фестивалю у Тернополі, найбільшого фестивалю «Черниховецькі пляцки». Чули щось таке? Нічого. Ні, а ви не з Тернополя? Я з Тернополя. Окей. Ваш парубок, юний хлопець, чоловік, теж з Тернополя. Не з Тернополя. Дивіться, ми хочемо зняти кліп, згодом співпраця з таким дуже відомим режисером, називається Йосифом Штрудерем. Хочемо записати з ним типу кліп, так, і «Черниховецькі пляски» будуть хедлайнерами, і ми там танцювати польку. Це буде випускний вечірній, і ми, значить, всі, коли дізнаємося, що ми випускники, ми вибігаємо з класу і танцюємо всі польку. Вмієте танцювати польку? Гарно, запально, Україна. А вальс? А що вмієте танцювати? Вальс. Вальс. А то можете разом танцювати? Так, разом вальс. Ну, то ночі. Ні, ви можете просто от, наприклад, по дорозі, куди ви маєте йти, але так вальсом трошки. Ну, вальсом. Давай. Спішимо дуже, маємо справи. Ну, так ви можете просто швидше потанцювати. Добре, щасливо, гарного дня. Гарного дня. Дивіться наші пляцки. Не переживайте, все окей, ми хедлайнери, Хто спішить? Чекайте. Хто спішить? Ми хедлайнери Тернопільського фестивалю, найбільшого фестивалю, і хочемо спитати, чи ви чули таке щось, от «Черниховецькі пляцки» гурт такий є. Так, то вони будуть хедлайнерами. І дивіться, і ми знімаємо кліп от згодом із Іваном «Не пий більше чаю». Ну, у нього такий нік. І от нам танцювати польку, і шукаємо дівчат, які вміють танцювати польку. Я зразу йшла прямо, що не піде. Полька, ну, фокстрот, дівчата, вальс, я не знаю, що там, тверк, брейкданс. Будь-які сучасні стилі. Так, ну, але там все одно підмонтуємо, типу, там буде виглядати, що вмієте танцювати. Там ми затанцюємо, от, і подивимося. Я тікати не буду. Можете, так, дати подрузі. Потім подруга буде заздрити, бо це черниховецькі пляцки, це хедлайнери. О, заздрити? Ну, дивіться, значить, от, та мене звати Андрій, от, і, значить, ми розпочинаємо. Значить, на мене, а потім я на вас. Поїхали. Раз, два, раз, два. Давайте ще разок, то нічого страшного. Останній раз давайте, тут перший раз давайте. І раз, два, раз. Два. І, значить, до кафе. Отак. І на кінці тако покрутилися. І сказали тако: «Черниховецькі пляцки то найсмачніші пляцки». «Черниховецькі пляцки то найсмачніші пляцки». П'ять. Класно. Дякуємо. Ми вам напишемо.
підтримую її цілком і повністю. Дякую. Тож дивись, думаю, що людей нам на кліп буде достатньо, там одні вміють танцювати, одні весело хлопати, а кричати випускний ми їх вже научимо. А знаєш, як от наш мер Чернихівців тішиться, от що ми стільки людей приведемо в Чернихівці, і що є нарешті гурт, який називається Черниховецькі пляцки. Так, ну але слухай, випуск вийшов нетрадиційний, так не як завжди, а він вийшов дещо інший, але сьогодні, от взагалі випуск вийшов насичений дуже цікавими людьми. Дому. Але, друзі, ви не розчаровуєтеся, Черниховецькі пляцки і тут заграють, і вони будуть мати сольний концерт, згодом тур по Україні, все як має бути. Весела Здиманка, з любов'ю для вас. Побачимося. Михайло Сольтиський, дякую. І Влад Сокальський. Па-па. Гарного дня.